Наша дисертація Києва таке найбільш, знаєте, питання масштабне для нашої розмови і для країни, але все ж таки саме через це збурилася тема української науки. Я так розумію, що навіть справа тут і не в Києві, да? Але це була така демонстрація того, що, в принципі, науки в Україні немає. Тому почали спалювати дисертації і так далі, тому що була комісія, яка підписала це, був науковий керівник, все це було. Чи можна довіряти взагалі тоді людям, які приймають ці дисертації і підписують захист їх, розумієте? От як ви ставитеся взагалі до таких речей? Дивіться, а чому ви обурюєтеся? Сьогодні, я перепрошую, хтось сьогодні вже почав тролінг, є петиція, наскільки я знаю, щоб проспект науки перейменувати в проспект Києва. Чого ви обурюєтеся, що Шаріков Києва став кандидатом наук з державного управління? А що це перший раз? А Янукович професор, який два слова без матюка не зв'яже. Тоді ж теж його освятили в професори, тоді ж проковтнули. Ми багато разів також піднімали тему плагіату чиновників, великих чиновників, великих політиків в їх дисертаціях. Суспільство дозволяє це робити. Оця історія із кандидатом Києвою показує одне: в Україні немає науки. У цьому світі наука – двигун прогресу. Подивіться розвинуті країни – Америка, Японія, Німеччина, інші країни. Хто в драйверах? Наука. А у нас хто в драйверах? Швондіри, Шарікови, Києви. І тому, коли кажуть, що там забрати у цього Києва кандидата наук, а чому в нього забрати? Забрати в усіх отих 13 членів комісії, які йому дали це кандидатство. Вони ж теж називаються там професори, науковці і так далі. Які ви науковці? Якщо ви Шарікову, пораженню цього професора Преображенського чи Медведчука, ви даєте наукові звання, дискредитуючи, принижуючи всіх нормальних, чесних людей, які життя віддають у служіння науці. Тому я розумію обурення тих, хто пали свої дипломи, дисертації, тому що для цих людей приниження бути кандидатом наук поряд із цими Шаріковими. Але суспільство це дозволяє, якщо це відбувається в Україні, досі, в третьому тисячолітті, можливі такі речі, які принижують українців, принижують суспільство, принижують українську науку. Рейтинги ж їхньої партії від цього не впадуть. Значить, очевидно, люди поділяють, вони хочуть, щоб у них були такі кандидати і професори, як Янукович і Києва. Вони ж за цих професорів голосували, вони їх навіть президентами обирали. Тобто вони вважають, що це нормально, коли урка купує собі диплом професора. Коли Швондір, який Києва, щоб уникнути кримінальної відповідальності, спочатку довідку про шизофренію показує, а потім стає кандидатом наук. Шизофренік стає кандидатом наук. Чого цей шизофренік не може бути професором, академіком, нобелівським лауреатом? Це дуже погано, коли в нашій країні такі речі відбуваються. Якщо ми хочемо жити в нормальній, ми, знаєте, ми всі хочемо жити як в Європі, да? А вести себе як герої Булгакова. Так от, треба оприділитися, і літак, треба одне щось. І те зразу не буває.